Про карантин, послаблення, покинутих, проекти в області та основні події тижня, що минає, у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні в випуску ми розкажемо про таке. На карантині – обмеження в селах. Покинуті, без житла, майбутнього та засобів існування. Лісохімкомбінат виробляти не можна закрити. Туризму збиток, втрачені робочі місця. У середньовічній обладунки – життя після АТО. Місіонер – творити добро. Також сьогодні про рішення обласної комісії щодо послаблення карантину, про те, що чекає на заробітчан, про нову ціну на газ, про об'єднання громад, куди йти відпочивати та чи буде відпочинок у класичному розумінні цього слова, а ще про декларації, що вражають, про це все у подробицях за мить. Мер Мукачева Андрій Балога має в готівковому вигляді 805 тисяч євро, його дружина і діти – 11 мільйонів 154 тисячі гривень. Про це йдеться в електронній декларації Андрія Балоги. Таку інформацію оприлюднив ресурс «Українська правда». Крім того, що Андрій Балога тримає на рахунку в ОТП банку 45 тисяч 369 гривень. Також він задекларував 6 земельних ділянок в Мукачеві та поруч з містом, житловий будинок на 314 квадратів, рибне господарство та гараж. Його дружина задекларувала квартиру площею 56,6 квадратів в Ужгороді. Міський голова Мукачева має 3 машини і 2 причепи. Дружина має корпоративні права в 3 підприємствах і є кінцевим власником ще 4. Балога вказав зарплату за основним місцем роботи в мерії 24 тисячі 608 гривень і у фірмі Мукачевський інститут меблів 67 тисяч 338 гривень. Дружина отримала в тій же компанії свої доходи. Окрім того, обоє задекларували значну кількість доходів від дивідендів, відсотків, а також, цитую, від подарунків у негрошовій формі. А видання «Нове время» розповіло про статки ще одного політика, колекція стародруків, якого насправді вражає. У Віктора Медведчука – фрагмент Біблії Гутенберга, видання, яке служить традиційно точкою відліку історії друкарства у Європі. Апостол Івана Федорова – перша друкована книжка в Україні. Перше видання «Енеїди» Івана Кутляревського 1798 року, яке вийшло без відома автора в Санкт-Петербурзі за 11 років до першого видання самого Кутляревського. Прижиттєві видання Шевченка, Гоголя, Пушкіна та багато не менш рідкісних творів мистецтва. Йдеться, звісно, і про матеріальні цінності. Нагадаю, всі декларації є у відкритому доступі. На цьому тижні в уряді підписали перспективний план формування ОТГ в Закарпатській області. Кабмін врахував побажання громад області, заявив на брифінгу голова Закарпатської обласної державної адміністрації. 4 роки ми були аутсайдерами в цьому змаганні. Або необхідності створення завершення реформи децентралізації, завершення реформи адміністративно-територіального устрою. На сьогодні маємо рішенням, розпорядженням Кабміна від 13 травня поточного року цілком створені, затверджені 64 об'єднані територіальні громади. За нашими даними і відповідно до тих розрахунків, які були надані Міністерством розвитку громад, вони всі є фінансово спроможні, середнього або високого рівня. Враховані всі застереження, пропозиції. Вважаю, що нарешті ми спромоглися отримати вже новий рівень існування територіальних громад, автономних, фінансово незалежних, спроможних самостійно приймати рішення щодо розподілу місцевого бюджету, а також і збору коштів в свій місцевий бюджет. До слова, Жнятино, що на Мукачівщині, залишається у межах Корондівської ОТГ, як було попередньо визначено сесією обласної ради, а Вишково з Велятином утворюють нову об'єднану громаду, яку було визначено попередньо відповідно до всіх процедур. На Закарпатті на цьому тижні через стрімке погіршення під ситуації ціле село закрили на карантин. Мова йде про Ворочеве у Перечинському районі, де коронавірус виявили 28 осіб. На початку тижня на в'їзді до села встановили блокпост шлангбаумом. Іван Погоріляк, голова Перечинської громади, розповів наступне. Що це таке контрольний пропускний пост? Це не означає, що нікого села не випустять і нікого в село не запустять. Так будуть певні обмеження. На 100% не можна буде виїжджати і виходити з своїх власних дворогосподарств.
особам, які визначаться епідеміологами як контакт. Тим не менше, в селі люди не хочуть дотримуватися карантину, конфліктують з владою та поліцією. Як нам стало відомо, частина місцевих жителів існування ковід просто заперечує і наголошує, що не довіряють ані владі, ані лікарям. Нагадаємо, закрили населений пункт на карантин через інфікованих осіб, у котрих підтвердили діагноз методом ПЛР-дослідження. До прикладу, із 28 чоловік, які там в цьому вогнищі хворіють, 13 чоловік, це майже половина всіх захворівших, виявили ми вже активно при епідеміологічному розстеженні. Тобто з цього видно, що ми свою роботу плануємо в очагу, ми працюємо над тим, щоб всіх, хто був контактний, виявити їх, якщо вони є позитивними, також локалізувати їх, розказати їм, які міри мають бути в них перестороги, як вони мають користуватися засобами індивідуального захисту, які вони мають у себе в домівках проводити протиепідемічні заходи, як вони мають, по суті, вести себе один з одним. Чимала частина місцевого населення працює в сусідньому Перечині, також обласному центрі, аби уникнути розповсюдження інфекції і було ухвалено крайні міри. Якщо всі наші рекомендації жителі села Ворочова вони будуть дотримуватися, то ми дуже швидко вийдемо з цього вогнища і через 14 днів ми почнемо вже діагностувати не хворих, а виздоровівших осіб. Схожа ситуація виникла і в Липчі, Хуцького району. Там так само село перекрили блокпостами. Про те, що там відбувається, мої колеги продовжать. У селі Липче, що у Хуцькому районі, наразі справжній спалах коронавірусу. В області маємо сьогодні два таких насторожуючих для нас спалаху. Захворювання – це Липча Хуцького району. Там не дуже велика статистика. Це 8 мешканців, ми два дні вже працює пост відповідно до районної рішення районної комісії ТБНС запровадили в якості додаткового карантинного контролю пост представників Національної поліції з представниками лабораторного центру. На встановлених блокпостах наразі перевіряють температуру у всіх, хто приїжджає у село або їде з нього. Як поставили тут блокпост, ми постійно повинні чергувати, виявляти температуру. Якщо в людини температура, відправляти до сімейного лікаря. Якщо все норма, ніхто ні з ким не контактував, тоді все добре. Люди собі хай їздять по справах, куди ходять. Працівники лабораторного центру навіть проводять дезінфекцію машин, які виїжджають із населеного пункту. Всі машини, які виїжджають з населеного пункту. Якщо на блокпосту виявляють тривожні ознаки, тобто підвищення температури, або ж дізнаються, що людина контактувала з хворими на COVID-19, діють за чітким алгоритмом. У нас є офіційно підтверджено 7 лабораторних випадків коронавірусу. Троє людей знаходяться на стаціонарному лікуванні, четверо з них на амбулаторному лікуванні. Плюс десь в середньому около 60 людей з кола осіб, які контактували. Зателефонувати сімейному лікарю, сімейний лікар приїжджає сюди, пише направлення, викликає швидку і вже відповідно вже йдеться все процедура. Відомо, що деякі жителі села із підозрою на COVID-19 відмовилися від тестування. Є офіційно підтверджено, є відповідний додаток, в якому людина відмовляється, пише, що я так і так, відмовляюся від проведення тесту. По закону людина має право відмовитися від тесту. Самі ж місцеві не зовсім усвідомлюють, чому такий ажіотаж навколо ситуації у їхньому селі. Установка спокійна, майбутні люди нагнітають самі свою паніку, знаєте. Так все спокійно, мені це каже. Так, дивлячись по сусідах, по обстановці, так по вулицях, абсолютно спокійно. Тут 5 тисяч людей в Ужгороді, кілько, 150 тисяч, і тут так, така паніка, за чого, я не знаю. Поки що ситуація стабільна, проте будуть спостерігати за динамікою поширення цими вихідними. Цієї п'ятниці відбулось засідання обласної комісії ТЕБ та НС. Нагадаю, попередня область не увійшла до переліку тих областей, де передбачені послаблення карантину. За даними Міністерства охорони здоров'я, станом на ранок 29 травня Закарпаття має коефіцієнт хворих на 100 тисяч населення 11,49, що дозволяє пом'якшити карантин. На комісії ТЕБ НС, яка була проведена сьогодні, ми прийняли рішення щодо пом'якшення карантинних заходів, переход на так званий другий етап, адаптивний етап послаблення. Значить, відповідно до методики розрахунку, яка давала Міністерство охорони здоров'я,
Ми дотримуємо всіх критеріїв. Це і прецедентність кількості захворюваних на 100 тисяч, і завантаженість менше 12 у нас. Завантаженість койко-місць в закладах охорони здоров'я першої хвилі – це менше 28%. І у нас це дуже непоганий показник. І кількість ПЛР-тестів і позитивних з них, які ми робимо. Тобто на сьогоднішній день ми вписуємось практично всі жорсткі вимоги. На цьому тижні відбувся судовий розгляд у справі вбивства мукачівця Михайла Глеби. У 2018 році за цей злочин обвинуваченому Едгару Бішку суд виніс вирок у вигляді довічного ув'язнення. Його захисники подали апеляційну скаргу. І після повторного розгляду справи минулого року колегія суддів визначила міру покарання обвинуваченому у вигляді 15 років позбавлення волі. Після такого вироку обидві сторони судового процесу подали апеляційні скарги в дистанційному режимі за участі колегії суддів Львівського апеляційного суду, прокурора, потерпілої, її захисників, обвинуваченого та його захисників відбувся розгляд апеляційної скарги. По суті, розглядалися всі апеляційні скарги. Апеляційна скарга прокурора, апеляційна скарга нас двох адвокатів, представників потерпілої Глеба і захисників засудженого Бішка. Прокурор та захисники потерпілої в своїй апеляційній скарзі вимагають призначити обвинуваченому покарання у вигляді довічного ув'язнення. Нанесення Глебі Михайло Михайлович в область голови, шиї, грудної клітки не менше 21 удару ножем є пожиттєві, що призвело до його триваючих фізичних страждань та усвідомлення цієї обставини свідчить про вчинення умисного вбивства з особливою жорстокістю. Вбивство вважається з особливою жорстокістю, якщо винний, в нашому випадку це обвинувачений Бішко Едгар Данилович, позбавляючи потерпілого життя, усвідомлював, що завдає йому особливо фізичних страждань шляхом заподіяння великої кількості тілесних ушкоджень. А також винний усвідомлює про те, що спричиняє тілесні ушкодження в присутності близьких потерпілому осіб. З пояснень потерпілої Глеби, яка стверджує про те, що вона чула кожне рух, кожний крик, кожний жест, який відбувався у під'їзді. Вона усвідомлювала, що це є її син, однак не давала цьому належної оцінки, так як не хотіла вірувати в це. Я прошу, Ваша честь, вироку Мукачівського районного суду від 18.10.2019 року скасувати і ухвалити новий вирок у справі, яким Бішко Едгара Андрійовича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого пунктом 4 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, призначивши покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Заслухавши всі сторони процесу, колегія суддів ухвалила рішення. Задоволено апеляційну скаргу начальника Голівецького відділу Мукачівської місцевої прокуратури Гавеля, захисників обвинуваченого Бішка Вайдича Захарченка, представників потерпілої Глеби, захисників Бухтоярова та Глаголи відмовити вирок Мукачівського району міськрайонного суду Закарпатської області від 18 жовтня 2019 року відносно Бішка залишити без змін. Суд, дослідивши всі матеріали справи, послухавши наші доводи, дійшов до висновку, що жодна з цих апеляційних скарг не підлягає до задоволення і лишив в силі рішення, яке було прийнято Мукачівським міськрайонним судом, а саме вирок по даній справі, який був оголошений у 2019 році. На ухвалу може бути подана касаційна скарга протягом 3 місяців з дня її проголошення. Повний текст ухвали, в якому судді роз'яснять, чому ухвалили саме таке рішення, проголосять 1 червня. Покинуті, знедолені – це не про твір Віктора Гюго, а про те, як люди опиняються на вулиці, нікому не потрібні, просто викинуті кимось у прямому та переносному сенсі. Таких історій сотні, однак питання – хто мав би опікуватися ними? Чому їх уникають соціальні служби? Чому нема притулків та що робити? Повірте, від крайніх ситуацій у житті не застрахований ніхто, тож про життя на межі дивіться далі. Кілька днів на автобусній зупинці у мікрорайоні Підгоряни сиділа літня людина. При собі чоловік не мав документів та мало що пам'ятав про те, хто він та звідки тут з'явився. Небайдужі мукачівці вирішили допомогти чоловікові. 3 дні тому назад ми разом із жителями цього мікрорайону ми перші побачили цю людину, звернули на то увагу і так зрозуміло, що йти йому нема куди, і він тут присів спершу на зупинці, і потім тут заночував на зупинці першу ніч. Пам'ятаю, що як його прізвище, звати його Яків, він із міста Прилуки, то Чернігівська, здається, область. Як він сюди потрапив,
конкретно він об'яснити не може. І скоріше за все, ну так як я з ним переговорив, то я можу робити висновок, що він починає розмову, потім кудись провалюється, пам'ять у нього провалюється. Ну, напевно, там є проблеми з пам'яттю і проблеми з опорно-руховим апаратом, тому що він на милицях і передвигається дуже важко. Жителі мікрорайону допомагають чоловікові харчами, ліками та хто чим може. У мережі Facebook розмістили його фото та пост, у якому просять допомогти відшукати його рідних. На цю публікацію отримали відповідь. Такого чоловіка знайшли у Прилуках. Він був в інтернаті у Прилуках. Інтернат той розформували, а куди дівся він, ніхто не знає. Також за допомогою звернулися до поліції. Документи у вас якісь є при собі? Документи маєте? Треба зробити документи. Нема документів? Паспорт зробити, все. Загубили? Загубили документи? Це треба поїхати там, де я жив. Там. Де? В яке місто? Там зробити документи. Чоловік, на жаль, дійсно має провали у пам'яті і не зміг відповісти на всі питання. Поліцейські, у свою чергу, пообіцяли йому допомогти. Дивіться, я зараз зв'яжуся з оперативним черговим. Він попробує підшукати якісь варіанти для нього. Да? Добре. І попробуємо з'їздити туди, на місце, де є Червоний Хрест у нас. Попитаємо, може там щось є, якісь контакти, може вони десь місце своє розташування поміняли. Не знаю. Раніше людям пан Яків розповів, що його сюди привіз чоловік на ім'я Андрій. Висадив неподалік, і він самотужки на милицях дістався до зупинки. Взагалі у Мукачеві він уже близько 2 тижнів. Оскільки в Україні карантин, то справді дістатися сюди самотужки на автобусі чи поїзді пан Яків не міг. Тому хто і для чого привіз чоловіка із Прилук до Мукачева, наразі невідомо. Інтернат у Прилуках, у якому раніше проживав пан Яків, розформували. І про долю людей, які там перебували, наразі мало що відомо. На щастя, цьому чоловікові вдалося допомогти. Проте закрадається думка, чи не чекатиме така ж сама доля людей, які лікуються у психіатричній лікарні у селі Вільшани? Нагадаємо, у зв'язку із медичною реформою цей заклад, ймовірно, не отримуватиме фінансування. Пацієнти у нас лікуються в основному з хронічним безремісійним перебігом, які потребують більш тривалого лікування. От, і відповідно, більш тривалий час вони перебувають у нас в закладі. Також у закладі є велика кількість пацієнтів, які втратили соціальні, родинні зв'язки, які втратили навички до самообслуговування, які потребують постійного стороннього догляду. Зараз переважна більшість пацієнтів, а це майже 80% хворих, люди старші 60 років. Усі вони потребують не лише лікування, а й особливого догляду, адже значна частина із них вже не може себе елементарно обслуговувати. Їх треба годувати та інколи навіть водити до вбиральні. Проблема у тому, каже директор закладу, що з початком другого етапу медреформи заклад втратив більше 80% фінансування. А це значить, тих хворих, які тут перебувають вже багато років, просто нічим буде ні лікувати, ні годувати. НСЗУ, по-перше, не передбачено фінансування у цих пацієнтів, які у нас фактично проживають, і то вони лишаються майже без фінансування, але їх також треба лікувати, і їхню психічну хворобу лікувати, захворювання, і супутні їхні соматичні захворювання потрібно лікувати. Також їм треба харчуватися, їх треба утримувати в закладі. Для цього потрібен персонал, якому треба платити зарплату. Фінансування порівняно з 2019 роком. У нас зараз фінансування, що нам пропонує НСЗУ, це лише 14,4%. Наприклад, якщо ми потребували на 9 місяців 16 мільйонів 700 до кінця року, то НСЗУ нам пропонує 2 мільйони 760 тисяч. У Вільшанській психлікарні була впроваджена, можливо, єдина в Україні лікарня, де був впроваджений повністю вільний режим хворим, які знаходяться вже у стані після гострого психозу, яких треба реабілітовувати. Вони мали там повністю свободний вихід. Це перша лікарня, де зняли грати на вікнах, де відкрили двері. Тобто, ну, люди там, по суті, вони не відчували себе гіршими за інших людей. До них було люди невідношені. Навіть тих хворих, яких треба було прив'язувати, скажімо так, до кроваті, купірувати їм психоз, у Вільшанах їх кормили з ложечки. Така практика задовго до всіх реформ нашої медицини існувала у Європі, існувала в світі. І Вільшанська психлікарня одної з перших цю практику ввела в Україні.
І тому, якби у нас реформи робилися так, як треба, то саме ця лікарня мала стати взірцем для інших лікарень. З неї мали би брати приклади. По ідеї, туди би мали направити гроші. Медичні працівники різних рівнів переконані, такі заклади ні в якому разі не можна залишати без фінансування, адже це фактично означає їх закриття. Це може статися з любою людиною взагалі. Люба людина, яка буде дивитися цей сюжет, от у неї може, не дай Бог, завтра от зазвучати щось у голові і так далі. Ну і якщо цій людині не буде куди звернутися, то це звучання переросте в хворобу. Проте ця проблема актуальна і на державному рівні. Зокрема, у Мукачеві група «Мукачево СОС» звернулася до соціального захисту Мукачевської міської ради із питанням, чи є у нашому місті якісь програми чи будинки, куди можна прилаштувати таких людей. Натомість відповіді поки що не отримали. Варто сподіватися, що проблемами людей, які наразі змушені жити на вулиці, все ж таки займуться відповідні органи. Нагадаємо, цим повинні займатися соціальні служби. Однак у Мукачеві закритий Червоний Хрест. Нема притулку для покинутих. Чому владі ці питання не цікаві? Питання, на жаль, без відповіді. Далі у випуску підсумкової програми «7 днів» дивіться про таке. Сучасний спортивний комплекс звели при дорозі на вулиці Центральній у селі Невицькому. Це один із об'єктів амбітного закарпатського проєкту «Велике будівництво», що реалізується за державні кошти. Його вартість 6,5 мільйонів. Ми його будуємо вже третій рік. Зараз знаходиться будівництво вже на завершальній стадії. Бачили вже радісні новини, розпорядження підписане, тобто дофінансування буде. Плануємо найближчим часом завершувати даний об'єкт. 120 спортсменів, 5 футбольних команд займаються тут, готуючись до участі у різних турнірах. Тож потреба у будівлі з роздягальнями і душовими неабияка. Проект передбачає також медичний кабінет і багатофункціональний зал, де зможуть займатися не тільки спортсмени, а й місцеві жителі. Фасадні оздоблювальні роботи та внутрішнє облаштування приміщень – буквально кілька штрихів, і підрядник завершить роботи, аби спортсмени з Ужгородщини мали комфортні умови перебування. На завершальній стадії ще один стратегічний об'єкт – Свалявський міст, який вже зведений. Наразі кипить робота з його благоустрою. Підрядники асфальтують дорогу, вимощують бордюри та облаштовують тротуари. Нам дуже добре. Ми вже дуже багато років чекаємо цю надзвичайну подію. Ми щасливі, бо тепер не треба, не знаю, чи тепер пускають через ногу чи ні, але я хочу попробувати. Дуже довго проходити в обхід, плюс там погана дорога мені з коляскою. Розумієте, а тут, бачите, гарно зробили, так, ми дуже щасливі і, ну так, вважайте, я чекаю минут 10, поки я дойду до, куди мені потрібно. Третій рік іде будівництво, зараз завалився, пак заглохло, закрили та й чекали, не знаю, чи коштів не було, чи бажання не було. А там є мосток такий пішохідний, уверху, а машину внизу, там є міст. Це теж такий, що скоро буде аварійний. Звісно, добре, то там же друга половина міста оказалася одрізана. Так що це звичайно, що добре для людей. Нагадаємо, паводок у жовтні 2016 року зруйнував опори мосту через річку Латориця у центрі Сваляви. Після передачі його з балансу облавтодору на баланс міста виготовили проектно-кошторисну документацію, оголосили тендер і подали об'єкт на фінансування з ДФРР. У 2017 році даний об'єкт був відібраний Закарпатською обласною державною адміністрацією, комісією даний об'єкт і був включений по фінансуванню з Державного фонду регіонального розвитку. Підрядник виявився недобросовісним. Підрядник роботи по графіку робіт не виконував. Тоді міською радою, міська рада була змушена розірвати угоду і знову об'явити тендерну процедуру. У 2018 році повторно провели тендер і підрядник приступив до роботи. Загальна сума реконструкції мосту ДФРР у 2020 році – 5,6 мільйона гривень. Фінансування відбувалося із 4 бюджетів. 14 мільйонів за рахунок ДФРР, майже 5 мільйонів з обласного бюджету, 1,5 мільйони з районного і трохи менше мільйона гривень із міського. Славнозвісний Свалявський міст, який ми вже будуємо четвертий рік, держава ніяк не можемо добудувати. Пішли на зустріч Київ, дав нам на четвертий рік можливості розтягнути, тому що були конструктивні особливості. У підрядника зайшли в скалу, переробляли проєкт. Всього на проєкт цей, до речі, міст був змитий під час паводку повністю, його відновили. 21 мільйон гривень вартує сам проєкт,
до кінця травня маємо його здати. У вартість проєкту реконструкції мосту входить демонтаж старої конструкції і 100 метрів берегоукріплення. Крім того, 10 мільйонів гривень передбачено на поточний середній ремонт дороги. А от відновлення аварійного Оленівського перевалу у цьому році не передбачено. Це теж стратегічний об'єкт, адже сполучає два туристично-рекреаційні райони Закарпаття – Перечинщину та Свалявщину. Сотні тисяч туристів щороку приїздять сюди, аби відпочити і оздоровитися. І враження у них від дороги залишається не найкраще. Тому ця ділянка дороги Ужгород-Ужок потребує якнайшвидшого відновлення. І саме це і є той перевал, який з'єднає і дасть можливість покращення логістики. Так. І що у нас взагалі не стало, не ставили його в розрахунок ніколи? Ні. Можна я скажу? У нас зараз 15 мільйонів виділили на дорогу Турія-Ремета-Лумшори, дорога державного значення. Це якраз йде на відпочинок, у нас Лумшори є такі. Але там дорога дуже добра. Там 5 мільйонів вистачить з головою. І 10 мільйонів якраз тут треба 11 мільйонів. Оці 10 мільйонів вони сюди би ідеально зайшли для того, щоб побудувати цю дорогу. Якщо можливо передивитися оце рішення, то 5 залишити там, 10 сюди. У 2017 році зробили 3 кілометри дороги, залишилася ось ця проблемна ділянка у 1,5 кілометри через перевал. Проєкт є, проєкт робили, кошти все закінчили, розумієте? Не закладені кошти. Кошти закінчились, бо не заклали вже на... Або перерозподіл. Проте цей об'єкт цього року у план ремонтів за бюджетні кошти не включений. Сільські голови готові допомогти технікою, взяти на себе ґрунтові підготовчі роботи. Це пріоритетна задача. Я, на жаль, до речі, до цього і не знав, що у нас є такі, ну скажімо, вразливі місця, але дуже важливі для розвитку економіки регіону. І насправді і держава має саме, скажімо так, вивчати такі процеси, такі тонкі моменти, де ми можемо не тільки там побудувати дорогу, а ще і дати поштовх розвитку туризму, як одна із галузей, яка допоможе створювати економіку, місцевий бюджет в першу чергу. І будемо звертати зараз, я проаналізую всі такі моменти дороги, які були не охоплені увагою до того, щоб зробити акцент уже на найближчий час при розподілі дорожнього фонду, зробити якраз увагу от на такі вразливі, але дуже важливі стратегічні для розвитку економіки регіону місця. За державні кошти відремонтують і побудують медичні заклади Перечинщини та Свалявщини. Проте далеко не всі. Це терапевтичний корпус Перечинської районної лікарні на околиці міста Перечин. Завантажений всього на 30%. Будівля потребує капітального ремонту. 76-го року ця будівля построєна, і від цього часу практично ще своїми силами ми робимо ремонти. Такі косметичні побілки лише. Це центральна? Це центральна районна лікарня, вона складається з двох корпусів. У нас 48 лікарів. А на 290... на повній ставці? Всі на повній ставці. Всі на повній ставці мають більше півтора ставки, тому що у нас є в декретних відпустках, є вакантні посади. А наскільки розраховано взагалі на день? Ну, відвідування по кількості. По кількості у нас є 116 ліжок, 116, ну, на 116 відвідувань, да? І 230 у нас в поліклініці. 20 мільйонів гривень приблизно треба на відновлення цього корпусу. Голова райради Михайло Ласкін каже, розглядають варіант перенесення терапевтичного відділення у інше приміщення райлікарні в центрі Перечина. А тут зробити реабілітаційний чи рекреаційний центр, до прикладу, але і там необхідно робити ремонт. А коштів у районному бюджеті бракує. Щоб взяли на область, це би було тут уже медичний з боку, яка в природі, будь-який об'єкт. Одна надія на допомогу держави. З проханням вирішити питання фінансування ремонту лікарні з державного бюджету звернулися до голови Закарпатської ОДА. До прикладу, за рахунок ДФРР, як це зробили на Свалявщині. Мова про Свалявську районну лікарню, два корпуси якої капітально не ремонтувалися із 1968 та 1979 років відповідно. Розрахований заклад на 191 ліжко. Працюють 433 працівники, з них 88 лікарів. Плануємо за рахунок коштів ДФР та місцевого бюджету капітальний ремонт лікувального корпусу з енергозбереженням. І це надасть можливість зекономити кошти на енергоносії, покращити перебування. Майже 9 мільйонів гривень виділили на ремонт корпусу Свалявської районної лікарні. Підрядні роботи стартують за кілька днів. Крім того, три сучасні амбулаторії у Свалявському районі вже на завершальній стадії. Одна з них у селі Голубине. 8 липня почали будувати. На сьогоднішній день вже можна здавати, вводити в експлуатацію. І думаю, що через дві неділі
ми вже введемо в експлуатацію, і лікарі вже зайдуть у нову амбулаторію. Вартість проєкту 5,5 мільйонів. Тендер, по тендеру виграли 4 мільйони 460 тисяч гривень. Кошти державні і співфінансування, районна рада 10%. 234 квадрати площа, є жильо для лікаря, який може тут жити і приймати, і лікувати людей. А це початкова школа у селі Раковище на Перечинщині. Тут навчається понад сотня учнів перших-четвертих класів. Цього року мрія школярів про спортивний зал здійсниться. Чому радує? Тому що площадка, наші площадки спортивні, літом тут тільки і відпочивають. Після обідній час, вечірній час, вихідні у нас майже все село знаходиться на спортивних площадках. Буде не тільки сама побудова споруда, а й певні будуть там спортивні оті тренажери, які учні наші зможуть користуватися. Будівництво оголошуватися буде тендер, так тільки що я тепер почула, вчора, завтра або післязавтра, а завершитися має, сказав, теж у жовтні. Було 3,5 мільйони, зараз стало 5,758 тисяч. Тобто практично в два рази? Практично в два рази. Кажуть проєктанти, що в них ціни піднялися, матеріали будівельні піднялися, зарплати. І таку зарплати. Да. Ми забили в спортзал, щоб його напакувати всім, обладнанням і так далі. Ну, бо так то лише сама будівля була, ми зробили, щоб він вже був забезпечений повністю. Загальна площа забудови. Загальна площа забудови 364 метри квадратні, зал 28 довжина, 12 ширина його. Ми вже встановили камери на всі коли три сторони. Приступаєте до... У понеділок оголошуємо відкриті торги. У селі Мокра також на Перечинщині за державні кошти побудують соціально-культурний центр, де раніше був клуб. 5 мільйонів 780 тисяч, із яких 580 тисяч повинен місцевий бюджет співфінансування, а це соціально-культурний центр, в якому ми плануємо розмістити бібліотеку, ФАП. Населення в нас тут є 350 і, слава Богу, вже зростання йде, народжуваність вже росте. І у нас в аварійному важкому стані є початкова школа. І тут перший етап для розміщення школи, поки не буде відреконструйована або нова зведена. Крім того, на цей рік передбачено будівництво внутрішніх вбиралень у двох школах і придбання шкільного автобусу у рамках цільової програми. Олексій Петров каже, вперше за останні роки таку кількість об'єктів відновлять у цих районах за кошти ДФРР. Усі проекти обіцяв взяти під особистий контроль. І мої колеги, в продовження теми. Деревне вугілля, брикети, етилоцетат. На виробництві цих продуктів спеціалізується Перечинський лісохімічний комбінат. Підприємство – потужний постачальник не тільки України, а й Європи. Проте наразі виникли перепони для подальшої діяльності. Проблеми зв'язані з сертифікацією продукції, виходом на європейські ринки і тими проблемами, якими сталкуємося з сертифікаційними органами. Ну, ми розраховуємо на підтримку держави іменно в продвиженні на Україні альтернативних систем сертифікації лісу. У нас зараз на Україні представлена тільки одна система сертифікації FSC. Мы активно способствуем внедрению альтернативных сертификаций для того, чтобы, скажем так, диверсифицировать рынок и создать конкурентную среду между сертификационными органами и как бы внедрить более-менее нормальные рыночные условия в этом. У зв'язку з цим частина виробництва призупинена. Як наслідок, майже 300 працівників залишилися без роботи. Зараз 400 осіб задіяні на підприємстві. Для порівняння, у 2018 році штат налічував 800 осіб. Знизилася робота лісгоспу, тому що багато людей працювало там і працює, але з неповною оплатою. Зменшилися завдяки тому, зменшилися надходження до сільських і районного бюджету. Якось звернути увагу, це не лише в нашому районі, але в нашому районі особливо, тому що 90% це Перечинщина, це покрита лісами. А заготівля йде дуже малими, ну не темпом, а взагалі, можна казати, практично припинилася. І в зв'язку з цим значні не надходження заплановані до бюджетів. От я бюджетоформуючим для району, я розумію, що
треба якийсь баланс тримати для того, щоб і ми отримали, точніше, ви отримали відповідні податки, надходження до бюджету, а його виробництво, виробничний цикл не заважав нормальному існуванню життю. Є дві проблеми безпосередньо по заводу, які я візьму зараз на конкретну увагу, на скажімо так, олівець. Це питання щодо сертифікації продукції, тому що монопольна асоціація ФІСС не дає можливості розвиватися нашої продукції в Європі. Варто додати, під час карантину комбінат не припиняв діяльності. Частина персоналу працювали у віддаленому режимі, декотрі взяли оплачувану відпустку. Є ряд теж питань по запуску наших поки встановлених производств по производству КФК «Смол». Вот. Ну і хочемо показати наше експериментальне производство, яке ми зараз активно намагаємося внедрити по переробці відходів лісних, це веток. То, що у нас зараз проблема в країні по забору цих веток з лісу і, відповідно, загрізняється екологія. Очільник лісохімкомбінату каже, хочуть запровадити інноваційну технологію, що дозволить використовувати для виробництва фільтрів відходи деревини з подальшою переробкою у активоване вугілля. Проблеми лісової галузі, з якими стикаються підприємства Перечинщини, у тому числі лісохімкомбінат, підняли на позачерговій сесії Перечинської районної ради 22 травня 2020 року. Перший сорт деревини або полові класифікації, це АБ-сорт, коштує 760 гривень по пеноплата. Вони на Волині купують, я думаю, березу, вільху, якісь інші супутні породи, ясінь, дуб, вони купують їх десь, може, напевно, 300-400 гривень. У нас зараз для населення це наше. Зараз не може нічого діяти. Держава розряд такс, коли було два роки назад, визначила, підняли розряд такс, там, коли євро підскочило до 33-35, євро опустилося і практично вся переробна, лісопереробна галузь, мебельна, в основному мебельне виробництво зупинилося, тому що ми стали конкурентно неспроможні. Чехії, в Польщі, от тут є перечинські люди, буквально сьогодні була розмова, перечинські люди довозять собі дрова із Словакії. Це абсурд. Будемо надавати сприяння максимально для того, щоб виробництво активізувало свої напрямки роботи, для того, щоб була можливість реалізувати більше обсяги товарної продукції, які воно виробляє, ну і тим самим збільшувати надходження до бюджету. До речі, питання до можливості використання відходів виробництва для піролізних котлів місцевих, можливість отримання, зараз кажу, сировини, да, яку сьогодні придбає завод на Волині з Тернополя, а не від місцевих лісгоспів, які завалені. Так? Говорили і про екологію. Люди скаржаться на забруднення повітря і води викидами внаслідок діяльності лісохімкомбінату. Подивився щодо документації, яка є, і висновки впливу на навколишнє середовище, вона відповідає державним екологічним нормам. Наразі йдеться про відновлення потужностей підприємства. Але буду піднімати від імені облдержадміністрації, будемо просувати цей проєкт для того, щоб підприємство було конкретно здатне саме в Україні. «Нафтогаз» назвав нову ціну для формування тарифу на газ для населення. В червні українцям прийдуть вже традиційно дві платіжки за газ. Одна за об'єм спожитого газу в травні, інша за транспортування блакитного палива в червні. Скільки ж заплатять українці? Тариф у першій платіжці, тобто за спожитий газ, у всіх однаковий, становить 2,95 гривень за кубометр спожитого газу. В травні українці заплатили за спожитий в квітні газ за тарифом 3,71 гривню за кубометр. Таким чином, у червневих платіжках тариф на 20,5% дешевший. Заробітчани цього чекали. Чехія відновила видачу робочих віз українцям. Йдеться у публікації на оновленому сайті Тячів.ком інформаційному порталі про новини Тячівщини та Закарпаття. За інформацією Радіо Прага, Генеральне консульство у Львові частково відновило роботу консульського відділу іще минулої п'ятниці. Там розпочали приймати від громадян України документи на робочу візу. Глава МЗС Чехії Томаш Петріщик зазначає, після повторних переговорів з українською владою вдалося досягти домовленостей і частково відновити візовий процес. Чеська економіка насправді потребує українських працівників. Ми хочемо спростити ситуацію чеському відділу охорони здоров'я та сільського господарства, яким не вистачає сезонних працівників з-за кордону, підсумував чиновник. Відтак, прямо на території Чехії можуть подавати заяви на продовження ВНЖ українські висококваліфіковані кадри в галузі охорони здоров'я, в сфері соціальних послуг, а також наукові співробітники, студенти та їхні родичі, які наразі знаходяться у Чеській Республіці.
понеділка календарне літо, яке ніхто не скасовував, однак цього року воно буде насправді не таке. У Всесвітній туристичній організації повідомили, що останнім часом 100% напрямів мають обмеження. З них 83% мали обмеження, пов'язані з COVID-19, які діяли протягом 4 або більше тижнів. Останній аналіз показує, що з 217 напрямків по всьому світу за кордоном 45% повністю або частково закрили свої кордони для туристів. Пасажирам вхід заборонено 30%. Повністю або частково призупинили міжнародні рейси, всі рейси призупинені. 18% забороняють в'їзд пасажирам з конкретних країн походження або пасажирам, які пройшли транзитом через певні пункти призначення. 7% застосовують різні заходи, такі як карантин або самоізоляція на 14 днів, а також візові заходи. На цьому тлі Всесвітня організація туризму закликає уряди у всьому світі взяти на себе зобов'язання підтримувати туризм, адже раптовий несподіване падіння попиту на туристичні послуги, викликане COVID-19, ставить під загрозу мільйони робочих місць. Літо – час відпусток та відпочинку, проте цього року туристичний сезон суттєво відрізнятиметься від минулих років. Куди вдасться здійснити поїздку цього літа? Які країни вже відкривають свої кордони, внутрішній туризм та віртуальні подорожі? А ще про правила відпочинку в готелях – дивіться далі. Через пандемію коронавірусу туристична галузь зазнала чималих збитків. Завзяті туристи вже чекають, коли відкриють кордони. Були вже такі новини недавно в соцмережах, що 15.06 перші авіасполучення можуть уже вирушати. Але, знову ж таки, це тільки інформація, яка прописана в інтернеті, наразі вона не є офіційною. Вже відомо, що з 1 липня кордони для туристів відкриють 6 топ-країн. Це, наприклад, Туреччина, яка 1.07 відкриває свої двері, до речі, вчора було засідання, і вже Туреччина з Україною проводять певні переговори про авіасполучення та також про те, як буде туризм надалі розвиватися. За нею вступає Греція та Грузія, яка також 1.07 вже готова нас зустрічати на своїх краях. Так само Кіпр, Єгипет. До речі, ще забула сказати за Чорногорію. Це одна з перших країн європейських, яка подолала COVID-19 і наразі також вже готова нас зустрічати. Проте це все і надалі залежить від того, наскільки швидко країни оговтуватимуться від пандемії. Найбільш популярною послугою для туристів є раннє бронювання. То як діяти тим, у кого вже заздалегідь були придбані путівки на літній відпочинок? Туроператори йдуть нам на зустріч, умови не є поганими, тобто турист може заморозити свої кошти, оплачені нам, і перенести на наступний рік на свій відпочинок. Або ж таки, як відкривають кордони, турист так само може скористатися цими коштами, забронювавши другий напрямок або інші дати. Зважаючи на затяжну паузу у туризмі, люди сподіваються, що ціни на подорожі та путівки знизяться. Проте наразі стосовно цього питання прогнози невтішні. Насправді, якщо дивитися по онлайну, тобто по сайтам, по туроператору, ціни наразі не падають. Вони залишаються такими, як вони є в сезон. Немає гарячих путівок, немає там якихось певних бонусів, акцій. У Туреччині окремі готелі вже відкриті для місцевих. Проте керівництво, персонал та самі відпочиваючі мають дотримуватися певних правил. Готелі, які хочуть прийняти своїх гостей, вони обов'язково мають мати сертифікат здоров'я. Це свідчить про те, що готель готовий зустріти туристів на своїй території. Так само всі працівники пройшли огляд. Всі працівники готелі повинні зустрічати гостей обов'язково в масках та перчатках. Це одне із перших правил. Наприклад, на території готеля шезлонги або столики мають бути 1.5 метри один від одного. Ніякі дискотеки, анімації зараз цього не буде. Буде такий більш релакс відпочинок, тобто ви можете ходити до ресторанів, відвідувати різні кухні. Це буде як і подача а-ля-карт. Ви замовляєте по меню і вам приносять. Або ж таки ви підходите, показуєте, що ви хочете. Якщо раніше all-inclusive ви могли набирати самі, то зараз це буде працівник в маскі, це буде скло, яке перед їдою стоїть, ви показуєте. Казати, що ви хочете, і вам уже це накладають. Як альтернативу відпочинку за кордоном, фахівці радять звернути увагу на місцевий туризм. Наприклад, біля кожного нашого місця, біля кожного нашого села є десятки прекрасних об'єктів, куди ми не йдемо. Ми живемо під горою Галі Словачка, але ми туди не піднімаємось. А якщо піднятися, як багато можемо побачити. Мукачівський замок всі бачили, але в ньому з екскурсоводу мало хто був. Великоберезнянщина, Перечинщина, Рахівщина – це все нам треба там побувати, треба нам подивитися, але ми чекаємо, коли відкриють Єгипет, відкриють Турцію. Музей Леквару. Ну, уявіть собі, що таке Леквар, ми всі в Закарпатті знаємо.
Але скажіть комусь десь у світі, що є музей леквару, це ніхто не повірить, але він є. Скажіть комусь, що є буйволи, які буйволи в Закарпатті, але ти можеш їх побачити, можеш їх погладити. Одна справа по телевізору, друга справа так. Нам показують сири швейцарські, але в Нижньому селищі ми можемо попробувати. Останніми роками набагато популярнішим є так званий пасивний відпочинок у стилі all-inclusive. А фахівці стверджують, що у цьому, окрім плюсів, є і багато мінусів. Зокрема, те, що туристи майже нічого не знають про традиції та пам'ятки тієї країни, у яку приїхали. Запитайте у людей, ви були в Єгипті, що ви там бачили? Ви були в Турції, що ви там бачили? На великий жаль, екскурсійна частина випадає. І це є велика проблема. Ми не збагачуємося. Я був з багатьма групами, був у Будапешті, доходило до того, що будемо сидіти у кафе, покажіть нам магазини, хлопці, та тут же пам'ятники, тут унікальні музеї. Ні, ми на це не маємо. І ми маємо піднімати якість. А деколи, ще раз повторю, ми залишаємо дуже великі кошти, щоб приїхати в ту точку нашого відпочинку, але там уже ми не мандруємо. Готель. Як є, був такий анекдот, що каже: о Боже, я коли останній день замітив, що тут ще щось є, а так тільки море і більше нічого. Розумієте? Оце погано. Дедалі популярнішими, особливо у час пандемії, стають віртуальні тури до визначених місць світу. Багато музеїв зробили можливість відвідувати за допомогою 3D-програм, відвідувати музеї. Може, ми не будемо часто в музеях того ж самого Ермітажу, того ж самого Лувра і так далі, але ми можемо мандрувати. Для багатьох людей ми хоча б так, за рахунок цього ізольованості, ми до трохи до них достучалися. І може бути це як добра така позитивна реклама, це в них визве якийсь інтерес, що вони щось подивилися. Але треба розуміти, що як тільки відкривається нагода, це все-таки треба колись, треба ходити, треба подивитися. Воно не може замінити. Тож цього року туристам варто добряче подумати та обрати для себе відповідний варіант відпочинку. Головне, пам'ятайте, важливо не те, де ви будете відпочивати, важливо з ким. Тож пандемія коронавірусу негативно позначилась майже на всіх сферах діяльності людини. Однак, чи не найбільше постраждала туристична галузь Закарпаття, як один з найпопулярніших туристичних регіонів України. Він також потерпає від збитків. Тільки в одному селі, де роками розвивають зелений туризм, більше сотні людей залишились без роботи. Готельно-ресторанні комплекси, розважальні об'єкти та сільські садиби пустують. Чи пристосувалися до нових умов існування підприємців? Та на що витрачають карантинний період? У Велятині, що славиться термальними водами далеко за межами області, розкаже Світлана Бобуська. Через пандемію коронавірусу чи не найбільше постраждала саме туристична сфера, адже туризм – це не лише переліт і перебування в готелі, це і ресторанний бізнес, музеї, екскурсії, розваги, відпочинкові комплекси та навіть магазини, а все це – робочі місця. До прикладу, у селі Влятино, що на Хущині, до введення карантинних обмежень не побачити туриста не міг хіба що сліпий. Сюди за термальними водами та унікальними карпатськими місцинами приїжджали туристи з усієї України та навіть її меж. Нині всі туристичні об'єкти села порожні. А на рахунок того втрат, звичайно, відчуло кожне господарство, хто займалося зеленим туризмом, хто займався реалізацією продукції, вирощеної на своїй власній садибі, на своєму сільськогосподарському угідді. Звичайно, відчувалося у продуктових магазинах, у тих, хто реалізує продукцію. Бо багато хто ставить ставку саме на туриста, не лише на наших земляків, не лише на влятинців, а в першу чергу на туристів. Тобто ті, хто взяв кредити, ті, хто налаштувався в сезон літо-осінь 2020 року, ну і весна, звичайно, вони втрачають. Підприємці кажуть, щороку у період травневих свят всі садиби та готелі були переповнені туристами, вже не кажучи про початок літнього сезону. Нині всі лише телефонують, однак поки на 2020 рік жодного заброньованого місця. Туристів взагалі немає у нас на даний час. Люди дзвонять і відчуваються, що вони питають, яка в нас ситуація. Цікавляться лише, але ніхто наразі не бронює і ніхто не планує приїжджати. Ми відчуваємо різницю, бо в даний період був повний готель, повне подвір'я дітей, туристів, відпочиваючих, які постійний тут був рух. І ми також мали роботу і, відповідно, якісь перспективи бачили. Абсолютно відсутня присутність туриста, ну, яка... Це наша кров, це те, що дає нам кошти. На жаль, нічого немає, але нічого, потихеньку прорвемося.
Та найгірше те, що понад сотня велятинців задіяна раніше у туристичній галузі. Це і підприємці, і працівники готельно-ресторанних комплексів, відпочинкових об'єктів, і люди, які розвивали зелений туризм за час карантину, залишилися без будь-якого доходу. Радує те, що старалися не звільняти найманих працівників, утримати їх, тобто знайти іншу супутню роботу або просто проплачувати заробітну плату, щоб утримати цих працівників, бо зараз у нас час це досить нелегко. Роботодавці до останнього намагалися утримати працівників на їхніх посадах, однак це вдалося не усім. У пошуках заробітку люди звільнилися і знайшли нове робоче місце, на яке карантин не має впливу. Деякі навіть встигли виїхати за кордон на заробітки, і чи повернуться вони після зняття обмежень – невідомо. Персонал залишився без роботи поки що наразі. Але ви не звільняли? Ні, ми не звільняли. Ми не відчувається, що люди поїхали за кордон на заробітки. Персонал. І я не впевнена, що вони повернуться. Сільський голова Велятина каже, на щастя, на бюджет села карантин не впливає, адже платники податків, незважаючи на складну ситуацію, продовжують сплачувати всі збори. Основним наповнювачем бюджету Велятина є єдиний податок. Це основні платники податків. Майже 50% в нашій структурі платників податку – це єдиний податок. Тобто щиро дякую фізичним особам-підприємцям, що вони утримують бюджет, що вони поповнюють наш бюджет. І завдяки цьому ми можемо і ремонтувати дороги, і проводити освітлення в нашому селі. Тобто не зупиняємо благоустрій, наскільки це можливо, у даний карантинний період. Сільський голова додає, підприємці й досі намагаються не опускати рук і у період карантину не сидять в очікуванні, а удосконалюють туристичну інфраструктуру. Проводять ремонти у приміщеннях, розширюють спектр послуг та збільшують кількість атракцій, щоб згодом приймати гостей у значно кращих умовах. На Закарпатті вже кілька років реалізовують проект «Україна-Норвегія», спрямований на соціальну адаптацію військовослужбовців, ветеранів та членів їх родин в державну систему України. Наразі чимало колишніх учасників бойових дій, колишніх працівників, правоохоронних органів та інших структур роблять спроби реалізувати себе у туризмі. Яна Шершун знає, адже спілкувалася з ними, тож вона і продовжить. Кілька років тому на базі Ужгородського національного університету почали реалізацію проєкту «Україна-Норвегія». Він спрямований на професійну перепідготовку та соціальну адаптацію військовослужбовців, ветеранів та членів їхніх сімей. Проблемами наших бійців, які брали участь у бойових діях на сході України проти Росії, безпосередньо зацікавилася Королівство Норвегія. Це повністю фінансований Королівством Норвегії проєкт, який направлений на адаптацію не тільки військовослужбовців, які перебували в зоні військового конфлікту, а й безпосередньо правоохоронців і тих, хто у воєнізованих структурах, такі як МНС, СБУ і так далі. Адаптація після того, як ти виходиш на пенсію, досить в молодому віці, звичайно, говорить про те, що далі людина себе веде пошук. Враховуючи те, що військовослужбовцям, особливо тим, які брали участь у бойових діях, буває непросто реалізувати себе в мирному житті, їм пропонують спробувати себе в туризмі. Ми проводили в режимі підприємництва у сфері готельно-ресторанної та туризму, оскільки зважалося, що Закарпаття в більшості це туристична зона. Направляли основні аспекти на адаптацію за 3 місяці, приходили 5 днів у тиждень, курси, плюс в суботу-неділю бували виїзди на практичні заняття, показували, як працює туризм, готельно-ресторанна сфера, ферми крафтові, як працюють виробництва. Такий формат діяв протягом 5 сесій. За цей час перекваліфікуватися і залишитися в туристичній сфері вдалося не менше 10-20% випускників курсів. Олег Белейканич на проєкт потрапив восени 2019 року. Почув про нього, ще перебуваючи на сході, проте тоді долучитися не мав змоги. Ще на під час служби я там вже замислювався, у мене такий проєкт більш там великий, він потребує інвестицій, він там, я паралельно тим займаюся, я був на цьому зосереджений, але на курсах не розраховував, що мене зацікавить такий гідовський, екскурсійний якась діяльність, але вирішив, а чого би і да. Пан Олег каже, що неабияк до туризму його підштовхувала думка про те, що сам, проживаючи на Закарпатті, багато де не був і багато чого не бачив. Антилевецька поляна під Ужгородом, ну там іти кілька годин, але насправді думаю, з тих 100 тисяч людей, що живуть, там може 1000 була там. І я точно так, я на цю гору там дивився 50 років, я на неї дивився, вона на мене дивилася. Один із таких моментів. Використати на те, щоб там
більше своїми руками, своїми ногами це протоптати, прощупати, подумати, чомусь навчитися, якісь там курси, там СММ, маркетинг, всі ці речі. Ще один учасник проєкту, який започаткував свою власну справу – Богдан Дерев'яга. Про нього ми вже розповідали в часі. Нагадаємо, звільнившись з лав Збройних сил України, він зацікавився історичною реконструкцією. Інформацію, як перетворити хобі у прибуткову справу, йому дали на курсах. Наразі він за середньовічним зірцем шиє взуття та аксесуари зі шкіри. Так сталося, що я долучився до клубу історичної реконструкції і… Перша моя потреба, що мені було, це потрібно було зробити або купити взуття. Я вирішив його зробити самостійно, і в мене, в принципі, можна сказати, з першого разу вдалося. І в подальшому це стало фактично початком моєї власної справи. Знайшов себе на проєкті й колишній військовослужбовець Анатолій Пасєвич. Після виходу на пенсію постало питання, чим займатися далі. Наразі він не лише знайомить туристів з історією краю, а й смачно годує власноруч приготованими закарпатськими стравами. Набралося такого безліч неймовірно різного, і все поєдналося в одному Закарпатті. Да? Про це можна розповідати, і я про це все розповідаю, також і історичні факти підвожу. А відповідно до цих історичних фактів, за кожну страву вже йде і розповідь, походження її, і саме по інгредієнтам, як вона готується. Як правильно готується, я її показую. Анатолій каже, що дуже важлива в цій справі правильна презентація. Навіть своїм вбранням наш герой вже прагнув частково подати історію Закарпаття. Вишиванка, кептар, головний убір – яскраво, а головне – пізнавально. Адже, до прикладу, на основі вишивки можна дізнатися про приналежність до певної етнічної групи, а за способом носіння капелюха – проживання в тому чи іншому районі області. Наприклад, в Тячівському носили так. Є ще одне, да? І там ще ближче тоді, допустимо, до Румунії, да? Так. Ага, у них так. Є, можна. Анатолій переконаний, що успіх у цій справі залежить від комплексу факторів успішного старту, який надав йому проєкт «Україна-Норвегія», роботи на всіх напрямках, від буквально польових до сфери реклами та соцмереж, а також від підтримки рідних та друзів. Набирався темп, йшов розвиток, йшло далі все. Коротше, колесо завертілося так, і ще й тим більше… Життя у соціальній мережі, воно дало свої знаки. Друзі, однодумці, знайомі, багато колег було по службі, вони просто підтримали мене це в соціальних мережах. Далі воно пішло. Ну, а я вже просто мусив розвиватися. Тепер навчання в УЖНУ по проєкту проходить 6-й набір студентів. Цього року було вирішено розширити поле діяльності, вийти за межі туристичного супроводу, кейтерингу, спай-велнесу і туроперейтинга. В такий напрям, як інноваційний менеджмент, який включає дуже багато в себе ідей. Ну і почали, наприклад, лекції, що таке краудфандинг, файндрейзинг, робота в IT, робота з СММ. Всі, хто зараз перебувають на 6-й групі, це безпосередньо мусять мати зафіксовані свої YouTube-канали, свої мережі в Телеграмі, у Фейсбуці, в Інстаграмі, в Сфармі та в інших мережах, показувати практичні навики, які вони здобули. До курсів активно залучають випускників, які можуть поділитися своїми історіями успіху. Ми розповіли лише про деякі з них, запевняємо, їх набагато більше. Ну і на сам кінець історії одного чоловіка, який робить цей світ трошки кращим. Він приїхав як місіонер з Німеччини вже 25 років тому, вважає, Україна та Закарпаття – це його батьківщина, а люди, які говорять про добрі справи, пишаються знайомством з патером. Світлана Бабуська про те, як шукати та робити добро. Він народився у маленькому німецькому містечку Констанц у багатодітній родині. Любов до Бога, як власне і милосердя, перейняв у своїх батьків. Вони завжди мріяли пов'язати своє життя із церковною діяльністю. Однак їхня мрія втілилася у життя саме завдяки сину. Ми 5 дітей вдома. 3 браття і 3 сестри. Але цікаво, що мій батько найбільше зі мною гуляв. У ліс, і туди. Я пам'ятаю, один раз він ставав і сказав: «Йосиф, подумай, якщо ти бачиш там священика, і тепер прийде від неба ангел, хто буде кого спочатку вітати, привітати?» Тоді я сказав, я був маленький хлопець, «Конечно, священик буде ангела вітати, тому що ангел – це великий». Тоді він сказав мені: «Ні, Йосиф, спочатку ангел буде вітати священика, тому що він знає, що священик служить Ісусові». Тоді у моєму серці, як дитина, було покликання священика,
дуже, щось дуже велике. Попри щиру любов до Ісуса та батьківські поради, спочатку юний Йозеф вирішив присвятити себе іншій справі. Вивчився на залізничника і пішов працювати провідником потягу. Нині жартома розповідає, на рішення спочатку вплинула досить вагома причина. Ну, тому що хлопець, дитина є дитина, коли будеш 20 років мати, то дівчата теж гарні, не? Я тільки був у церкві, я молився, тоді я чув, як один говорить до мене, Йозеф, стай моїм священником. З моїм вухом я чув це. Я дивився, хто говорив, ніхто не був. Тоді я відчував, або Ісус, або Ангел, або це мені не важливо, але небо. Аби змінити професію, довелося здобувати ще одну освіту. Йозеф спочатку вступив у вищу богословську школу, потім у церковну семінарію. Стати священником зміг тільки у 34 роки. Нині Йозефу 70 років. І вже 25 із них він живе і працює в Україні. За цей час встиг зробити стільки добрих справ, що їх просто не зрахувати. Про них Йозеф не любить навіть згадувати. Каже, найважливіше, що йому вдалося зробити насправді, немає матеріальної цінності. Моя найбільша радість, це я можу сказати, моя більша радість, це є, якщо я бачу, як Ісус починає жити у серцях людей. Це може бути дитина, що мала перше причастя і залишається у контакті до церкви, так що я бачу, як дитина не тільки з тілом росить, а також у душі. І а це може бути шлюб на пара, що вони вінчалися і залишаються вірними і стараються. Це велика радість. Не? Патер Йозеф дуже жертована особа, безкорислива особа. Він відповідально відноситься до всіх тих, навіть в теперішній час, час пандемії, ми маємо щодня на службі Божій, після служби Божої розарій перед адораційним Ісусом, і він просить Господа про ті милості, які потрібні в цей час. На кожній службі після Євангелія він дає практичні поради і настанови для прихожан. І це мовою такою простою, доступною, що буквально повітря бринить і така звенюча тиша на службі. І кожен ловить кожне слово, розумієте? І після служби ми виходимо такі з маленькими крильцятами. Ми виходимо піднесені, усміхнені, щасливі, тому що він дає якісь такі практичні поради з власного життя інколи. Йозеф Трунк приїхав до України в один з найважчих її часів у кінці 90-х. Чоловік розповідає, його сім'я завжди жила бідно, тож злиднів він не боявся. Однак від побаченого тут просто був шокований. З перших днів перебування на Закарпатті священик почав докорінно змінювати життя та сприйняття світу кожної людини, з якою зустрічався. Він відбудовував церкви, які свого часу зруйнувала радянська влада, допомагав у проведенні ремонтних робіт у школах, сприяв газифікації населених пунктів, допоміг у будівництві будинку для престарілих. Він завжди допомагав і донині особисто допомагає всім нужденним. І у творінні добрих справ ніколи не бачив ні перепон, ні меж. В Синяку був момент, коли настільки був великий сніг, що дві неділі не було світла і не доїжджав транспорт. Тобто люди не мали можливості з зовнішнім світом зв'язатися. Це була велика трагедія, тому що це відірване село було. Я особисто звертався в адміністрацію президента, і тільки через дві неділі був висланий такий танк, який пробив дорогу. І от за цей період він із конями привозив хліб для села. Він дуже багато допоміг в селі, тому що, наприклад, ми вже мали проєкт газифікації, але фінансування на впровадження в життя не було. Він допоміг газифікувати село. Десь в кінці 98-го року, так десь можна було вже було одержано дозвіл на побудову у Павшині будинку престарілих. Такий будинок існував у місті Зондхофен, це в Баварії, да? І мерія цього міста вирішила цей будинок ліквідувати. Буде сиротинець, як ми кажемо, да? Дитячий будинок. І довго вони думали, куди його передати, і благодаря старанням нашого священика було домовлено із мером міста, що будинок вони передадуть на Закарпаття для будівництва будинку престарілих.
Всі, хто особисто знайомий із Йозефом Трунком, розповідають, це не просто місіонер, не просто духівник або наставник. Це яскравий приклад для наслідування, приклад жертовності та відданості своїй справі. Вже нині не просто прихожани церкви, а вірні друзі Йозефа кажуть, за 25 років перебування тут він навчив кожного простіше дивитися на речі, знаходити вихід навіть із безвихідної ситуації. Він власним прикладом показав, що робити добрі справи потрібно просто так, а не за дякую. Причому робити їх по відношенню до кожного, а не тільки тих, хто нам приємний. Він навчив, що незалежно від віку, професії, фінансового або соціального статусу, потрібно просто залишатися людиною, простою та щирою, після спілкування з якою відчуття, ніби сонця напився. Тож робімо добро не тому, що воно повертається з Турицею, а тому, що це основа життя. Тримаємося і нехай все буде добре. Шукайте новини на М-студіо, довіряйте тільки перевіреним джерелам інформації. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Побачимось.